Знаєте, ми повернулися тільки із роботи в округах, і ми бачимо, що настрої людей дійсно не найкращі, тому що саме очікування і зміни, які люди чекають, вони, ну скажімо, дещо тривожні. І тут же політичні сили, які вже готуються до місцевих виборів для своєї рідної реваншу, вони так само підігрівають ситуацію. Дивним в цьому проєкті є тільки деякі збіги, які... Ну, не зовсім дивні, вони, напевно, ще закономірні. Це те, що риторика і партії «Свобода», і опозиційного блоку в даному випадку збігається абсолютно на 100%. Тези, слова, поведінка, час старту, по суті, виборчої кампанії абсолютно збігається. Але мені здається, самий факт те, що партія «Свобода» об'єдналася в певних своїх починаннях із опозиційним блоком, достатньо принижує саму цю політичну силу і не дає жодних шансів для того, щоб мати широку підтримку серед населення. Ну, вони не об'єдналися, все ж таки, ніби ситуативні союзники. Ну, ситуативні союзники, це дуже м'яко сказано. Мені здається, що це був загальний посил, тому що надто це все помітно в одному періоді часу відбувається. Так просто не було такого збігу в політиці, практично не буває.